Тернополяни не хочуть жити на Руській. Таку назву має одна з найбільших вулиць міста. Позиція городян однозначна. Після подій, які відбуваються на Сході та у Криму, в них така назва викликає лише неприємні асоціації із окупантами та сепаратистами. Люди вимагають міську владу негайно змінити назву на більш патріотичну. Однак там не у захваті від такої ідеї через непередбачувані витрати, які з нею криються. Бо зміна назви вулиці – це як мінімум зміна табличок з адресами. Крім цього, поправки слід буде вносити і картографам, та паспортистам. Тож є пропозиція залишити все, як є, тим більше, що історики на боці влади. Вони вважають, що назва вулиці більше українська, аніж російська. Мешканці Тернополя хочуть змінити назву центральної вулиці міста – Руської. Люди пояснюють, вона асоціюється у них із сепаратизмом. Ця революція вона виникла через Росію. І якраз правильно, що люди бойкотують на рахунок цієї вулиці, щоб її перейменувати, щоб все ж таки не було якогось знаку російського, сказати так, щоб воно було в нас в Тернополі. Не нагадувало нам про це все. Люди вже мають варіант нової назви, пропонують перейменувати вулицю на честь Героїв Небесної Сотні. Перейменувати, так. Героїв України або Небесної Сотні, щоб дати гідну пам'ять цим молодим людям. Бо ті хлопці, вони варті того, вони за нашу Україну, так, так. Вони боролися, вони своє молоде життя віддали за нас, щоб ми гарно жили. Ми дуже поважаємо тих хлопців. Я би цю вулицю перейменував на вулицю, на імені Небесної Сотні, так, назву, звичайно. І, звичайно, пам'ятник також героям загиблих Небесної Сотні. Чиновники кажуть, вони і не проти дослухатися до думки громади, але зараз кошти, що можуть піти на зміну назви вулиці, краще витратити на озброєння та оснащення армії, закупити бронежилети, каски та пристрої нічного бачення. Якщо ми перейменуємо вулицю, ми повинні знати, що за цим стоїть, які сьогодні витрати і чи вони доцільні саме в цих перейменуваннях, не зовсім продуманих до кінця, не обґрунтованих. І в цей час, коли Україна потребує значно більших коштів на свій захист, на захист власної державності. Перейменувати вулицю загалом не важко. Все вирішується на засіданні міськради, куди вноситься пропозиція і розглядається історична доцільність. Але потім виникне багато проблем із пропискою місцевого населення. Організаціям вже доведеться змінювати всю документацію. А карти всі, які потім, а генплан, який є, а сама система в Гуглі і так далі. Тому потім система переформатування GPS, у нас є маршрути розроблені і так далі. Тому подібне. Це цілий комплекс. Це і паспортні столи також будуть мати свої проблеми. І в відділках міліції, в відділках реєстрації і так далі, і тому подібне. Я ніколи в житті не рахував таких речей, але, чесно кажучи, це бюджетна копієчка. Знову ж таки, за людські гроші ви хочете що, себе обібрати? Історики ж взагалі не підтримують думку про доцільність перейменування вулиці. Кажуть, Руська не означає російська, тому жодного стосунку до наших сусідів це слово не має. Вулиця названа на честь русинів, предків українців. Місцеве населення на території, як би ми зараз казали, Західної України, вони вважали себе нащадками русів. І підстав для перейменування немає, тому що наші предки були русами, Русь – це наша держава була колись. Ось, яка передувала Україні. І таким чином вважати, що це неправильна назва вулиці, це фактично, можливо, невірно. Аби жителі міста не хвилювалися, що до їхньої думки не дослуховуються, у Тернополі проведуть громадські слухання щодо перейменування вулиці Руської на більш патріотичну назву. Якщо більшість мешканців висловиться «за», то чиновникам таки доведеться шукати кошти у бюджеті і документально оформлювати нову назву.